цей. Не зачепили. А що ти маєш якісь мета, де він зробив? А, то я сьогодні знайшов. А ми там допомагали. І там була така медаль. І я йому якраз його ім'ям. Ой, молодий, бро. Та молодий, бро. А що то є? Яка права? Це овчарка. Овчарка? Ні. А що то є? Та десь півтора, можливо. Дуже молодий, бро. Да что? Что ты пристаешь, а? Хорошо, мальчик. Что-то холодает уже, да? Горы воды. Но... Я мне комары не кусаю. Один кусил. Угу. Лікар.